Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя. Ви вже бачите, Ігор Айзенберг з нами буде на зв'язку. Представлю пана Ігоря вас. Я б хотіла сказати, як нашого земляка. Я думаю, що українці колишніми не бувають. Людина, яка народилася в Києві, зростала в Ужгороді, зараз мешкає в Америці і представляє наші інтереси там у якості професора, завідувача кафедри комп'ютерних наук Манхеттенського коледжу в Нью-Йорку. Пане Ігоре, доброго дня, слава Україні! Героям слава, пані Юлі, вітаю вас, вітаю всіх глядачів з Новим роком і хочу, перш за все, висловити солідарність з Україною, з усіма українцями і з усіма, хто страждає від російського ракетного терору в ці дні. Ну і я одразу про цю солідарність і хотіла би з вами поговорити. Якщо подивитися глобально на все, що відбувається, ми маємо справу з перебудовою світоустрою. І виникає дуже багато запитань. А чи встоює Європа? Яким цей світоустрій буде в майбутньому? І чи не потребує сьогодні Європа порятунку від України, у якості України? І я зараз поясню свою думку. Дуже багато експертів схиляється до думки, що Україна могла би витягнути з кризи Європейський Союз, але для цього європейці мають зрозуміти, очільники європейських держав, які входять до Європейського Союзу нині, що наша країна має величезний потенціал для того, щоб Європейський Союз врятувати. Є це усвідомлення сьогодні у наших союзників, як ви вважаєте? Я би сказав, що я бачу це дещо інакше, на відміну від того, що ви сказали. Україна може, звичайно, і повинна стати важливою частиною Європейського Союзу, але Європейський Союз, зокрема для того, щоб полегшити прийняття України до Європейського Союзу, він має провести реформи, які дуже важливі. Зокрема, для того, щоб рішення в Європейському Союзі приймалося не консенсусом усіх його членів, а кваліфікованою більшістю, 2/3 голосів, для того, щоб, скажімо, та ж Угорщина або інші якісь ультраправі уряди на кшталт уряду Орбана, правопопулістський уряд Словаччини, щоб вони не могли блокувати важливі рішення Євросоюзу. І це важливо, тому що інакше Європейський Союз просто може опинитися в ситуації, коли він не зможе приймати рішень, коли одна країна, та ж Угорщина, може заблокувати будь-що. Як Угорщина наразі блокує 50 мільярдів євро допомоги Україні. Тому дуже важливо, щоб ці рішення були прийняті. Я би сказав, що дуже добре, що в Польщі зараз новий уряд, абсолютно проєвропейський уряд Дональда Туска, який буде цьому сприяти, тому що попередній польський уряд, він був таким правопопулістським, і він фактично, я не хочу сказати, що він був антиєвропейським, але він не був проєвропейським, я би так сказав, тому що він проводив політику, коли Польща є якоюсь окремою силою, а уряд Туска, він буде якраз проводити таку політику, що Польща буде важливою силою в Євросоюзі і зможе бути дійсно адвокатом України перед Євросоюзом. А в майбутньому я з вами згоден, що Україна, звичайно, може стати дуже важливим членом Євросоюзу з усім потенціалом, але для того, щоб цей потенціал реалізовувати, звичайно, потрібно перемогти агресора, для того, щоб Україна могла розвиватися і реалізовувати свій потенціал. Чи погоджуєтесь ви з тезою деяких і українських, зокрема, політологів, які кажуть, що майбутнє Євросоюзу саме в цьому трикутнику – Варшава, Берлін і Київ? Я от бачу уривки з інтерв'ю президента Зеленського, яке він дав економі. За економіст, ви, напевне, вже бачили це інтерв'ю. І де він спробував донести до Заходу про те, що війна поки що далека до завершення. І він буквально, от одна його цитата. Путін, каже Зеленський, з'їсть вас на вечерю з усіма вашими європейськими союзами, НАТО, свободою і демократією. Оце усвідомлення того, що немає запобіжників
немає формули, аби зупинити Путіна. Тобто всі шукають формулу, як допомогти Україні, яку допомогу надати. А ніхто не шукає можливості зупинити Путіна. Перше джерело біди, яку несе Путін на різних континентах. Тому що ми бачимо, що і Балкани можуть опинитися під загрозою. Ми бачимо, як він співпрацював з Хамас для того, щоб розмухати кризу на Близькому Сході. От на вашу думку, Варшава, Берлін, Київ, чи може це бути формулою перезавантаження Європейського Союзу і його, зрештою, порятунок? Я думаю, що важливою формулою для перезавантаження Європейського Союзу буде формула Варшава-Берлін-Париж, тому що Німеччина та Франція є економічно найбільш розвиненими країнами Євросоюзу, є фактично економічними локомотивами Європи, Євросоюзу. Після виходу Великої Британії з Євросоюзу Німеччина та Франція є абсолютно провідними економіками. І те, що от в Польщі є новий уряд Дональда Туска, абсолютно проєвропейський, він означає, що Польща буде от являти собою ту силу, яка покаже, що Центральна Європа – це дуже великий такий суттєвий важель в Євросоюзі, який буде грати велику роль. І Україна може до цього приєднатися. Пане Ігоре, я з величезною повагою ставлюся до Франції, але Макрон, як політик нового гатунку, не став Черчиллем. Його романтизм по відношенню до Путіна, його і ідеалізм по відношенню до Путіна, насправді зіграв з ним злий жарт, йому не вдалося Путіна приборкати. Хоча спроби такі зробив. Я би це не називав ідеалізмом, я би це називав нерозумінням просто того, що собою являє Путін і Росія. Але це було абсолютно спільне для майже усіх західних країн, майже усіх західних лідерів, або навіть не майже, для усіх. Я не впевнений, що навіть Ангела Меркель, яка виросла в Східній Німеччині, яка добре знає російську мову, що вона абсолютно точно знала, що таке Путін, що він собою являє. Я просто бачу, що в Сполучених Штатах і республіканські, і демократичні адміністрації попередні, вони не розуміли, що таке Росія, і вважали, що з нею можна мати справу, з нею можна домовитись про одне, про інше. Я навіть чув буквально кілька днів тому по CNN коментар колишнього керівника операції ЦРУ щодо Росії. Ну, він зараз там не працює, він працює в якійсь приватній компанії, яка займається політологічними такими от дослідженнями. Ну, його коментар, ну, я би сказав, що він мене вразив його некомпетентністю. І якщо така людина свого часу керувала операціями ЦРУ щодо Росії, то не дивно, що таке от ставлення до Путіна. Але я з другого боку, з іншого боку, вважаю, що це здебільшого в минулому, тому що той же Макрон дуже добре розуміє зараз, що таке Путін, що таке Росія. І Путін знаходиться в ізоляції, з ним ніхто з західних лідерів давно не розмовляє і розмовляти не буде. Ну, принаймні, якщо в Сполучених Штатах не зміниться президент, скажімо, якщо Трамп прийде до влади, то він точно буде з Путіним розмовляти, буде намагатись з ним дружити. Ну, я не думаю, що в Європі, окрім Орбана, знайдеться хоч один лідер, який буде розмовляти з Путіним. Пане Ігоре, але на превеликий жаль для нас, з ним розмовляє Іран, Китай, Саудівська Аравія. Як ми бачимо, цього достатньо для того, щоб він свої чорні плани реалізовував у вигляді лиття ракет, зібрання дронів. Він сам контролює, його донька придбала своїм фондом, за допомогою свого фонду придбала компанію, яка виробляє ці дрони. Тобто він сам собі виробляє, сам замовляє, сам в себе купує і не витрачає на це гроші російських платників податків. Оце усвідомлення того, що він затягує свою країну у війну. Події в Білгороді, події, до речі, сьогоднішньою ракетою російською, яка не долетіла, на щастя, до Києва. Російська ракета, яка впала в Рівненській області, рознесла пів російського села.
якесь отверзіння зі свідомістю росіян має відбутися? Вони поставлять собі запитання, а що цей президент робить з нами, в яке жахіття він нас втягує? Я думаю, що в загальному ні, не відбудеться. Тобто в Росії є, звичайно, певна кількість нормальних людей, але вони перебувають у такій меншості, яка не може ні на що впливати. Тобто там, звичайно, що там є люди, які розуміють, що робиться, яким соромно за те, що робить їх країна, але ці люди перебувають в дуже незначній меншості, і вони не мають ні на що впливу. Тому що в Росії є диктатура Комітету державної безпеки Радянського Союзу колишнього, диктатура ФСБ, яка захопила владу. І все. І справа в тому, що ця диктатура підтримується переважною більшістю людей. Просто а в російську опозицію, Ігор Наумович, ви не вірите в існування російської опозиції? Я не бачу, її не існує як такої. Просто я її не бачу, щоб вона існувала. Навіть в Радянському Союзі політична опозиція, ну, в особі дисидентів радянських, вона, її було чути, я добре пам'ятаю, я був юнаком, скажімо, там студентом другої половини 70-х років, я послухав Західне радіо, і завжди були повідомлення про те, що роблять радянські дисиденти. Були лідери дисидентського руху, які мали беззаперечний авторитет. Ігор Наумович, існує Ходорковський, існує Каспаров, ув'язнений Навальний, не знаю наскільки, аж вже полярним кругом там його загнали вже так, щоб він не претендував ні на які можливості на президентське крісло. Ви, і, до речі, деякі представники, ну, і зрештою, Ілля Пономарьов, колишній депутат Російської Держдуми, який єдиний, який не голосував за анексію Криму, знаходячись серед російських парламентарів. Ви не бачите можливого лідера серед опозиції? Вони, до речі, інколи дорікають тим, що українська влада не йде на співпрацю, ну і українську владу можна зрозуміти. Я навіть не думаю, що хтось з якихось соціально-культурних кластерів в Україні і надалі буде продовжувати співпрацювати, бодай навіть з опозицією, навіть з ліберальними росіянами. Однак, чи є серед політичної еліти в Росії люди, які могли би дійсно оздоровити всі процеси, які зараз хворіють цим путінським режимом? Я таких людей не бачу, тому що ті, кого ви перерахували, Ходорковський, Каспаров, живуть в еміграції, ніякого впливу на те, що відбувається в Росії, не мають абсолютно жодного. Тоді Пономарьов живе в еміграції, теж ніякого впливу на те, що відбувається в Росії, немає. А Навальний там десь зараз на крайній півночі, ну, його, значить, мало того, що він ув'язнений, так його загнали ще куди подалі. Але і він не має реального впливу. Дивіться, Росія така специфічна країна. І я би сказав, що якщо ми оцінюємо якісь політичні шанси тих чи інших лідерів, значить, за ними хтось має стояти для того, щоб у них була можливість, скажімо, прийти до влади, якось встановити нові правила гри. Але в Росії ситуація навіть є гіршою, як на мене, ніж була в Радянському Союзі. Ну, в Радянському Союзі була диктатура комуністичної партії, яка керувалася політбюро, тобто там від 12 до 16 людей було, які, власне, і керували країною, керували всім. І вони визначали, хто там буде генеральним секретарем черговим. Але навіть за таких умов, навіть коли помер Сталін, можна було очікувати, що відбудуться якісь зміни, тому що у всі радянські політбюро все ж таки входили люди з різним досвідом, вихідців з різних верств суспільства, хоча там усі вони пройшли через систему влади комуністичної партії, але все ж таки у них досвід певним чином був різний.
І ми бачили, що з одного боку, скажімо, там, коли помер Черненко, могли претендувати на владу Гришин чи Романов, а з іншого боку Горбачов. Тобто це люди з різним попереднім досвідом. А в чинному керівництві Росії таких різних людей взагалі немає, тому що в Росії існує диктатура КДБ, ФСБ. Усе оточення Путіна, усе його політбюро, це вихідці, як і він сам з Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Тобто це всі люди з абсолютно однаковим світоглядом, однаково цинічні, більш цинічних людей, ніж співробітники радянського КДБ, взагалі важко, напевно, знайти. Вони всі сповідують імперську ідею, у них є ця ідея фікс, відродження Російської імперії в кордонах Радянського Союзу. Тобто, якщо навіть уявити, що Путіна не буде, я не бачу того, щоб система ця миттєво змінилась на краще. А щодо лідерів опозиції, так за ними ж ніхто не стоїть. Щоб опозиція прийшла до влади, потрібно, щоб за нею хтось був. Уявіть собі, що сьогодні би в Росії оголосили вільні вибори. І, скажімо, вільні президентські, парламентські вибори. Хто би на них міг перемогти? Той, хто має ресурси для того, щоб вести агітацію, то той, кого би підтримали люди. Але переважна більшість людей в Росії абсолютно підтримують Путіна, дуже щиро. Ну от розбомбили вони, вразили ракетою там селище в Воронезькій області. Ну їм це абсолютно байдуже. Вони, більшість людей в Росії щиро вважають, що ну це така ціна необхідна для відродження Російської імперії, для завоювання України. Нічого страшного, що в Росії, скажімо, хтось був збентежений через те, що Росія робила килимові бомбардування Грозного в Чечні під час чеченських війн. Ні, це нікого абсолютно не хвилювало. Так само те, що ракета знищила там пів села в Воронезькій області, в Росії нікого хвилювати не буде. І я кажу ще раз, що в Росії, звичайно, що як і будь-де, я в нацистській Німеччині теж були нормальні люди, які не сприймали нацистський режим. І в Росії але ж весь світ нескінченно не може спостерігати за тим, що коїть Путін. Президент Зеленський, в цьому ж таки економіст, нагадує про бізнес-форум в Давосі. І тут варто згадати, що на цей форум зазвичай збираються економічний, політичний естеблішмент, інтелектуали з усього світу. І от наскільки доречно говорити, коли ми все ж таки повертаємося до пошуку інструментів, які б зупинили Путіна, а не надалі ставили нас в умови, коли ми змушені просити зброю. Хоча єдине, про що ми можемо просити насправді, і варто нагадати просто всім тим країнам, які мали би гарантувати рішення щодо нашого позбуття ядерної зброї. Ми бачимо, що гарантами ніхто не виступив, і Росія, яка б мала бути гарантом, насправді на нас напала. От яка виходить ситуація. Хто буде перемовником в умовному пошуку так званого миру? Чи це буде, як каже президент Зеленський, Путіну буде запропоновано формулу від імені усього цивілізованого світу? Задля того, щоб його зупинити і зупинити руйнування і Росії, зокрема, тому що така економіка, як він каже, як він зараз хизується тим, що вона поставлена на військові рейки, однак ви знаєте, що ця економіка ні до чого доброго Росії зрештою не призведе. Якщо понад 600 мільйонів він викинув на те, щоб 2 січня там понад 100 ракет кинути на Україну, то це можна порахувати, неважко порахувати, скільки би він міг побудувати нових міст в Росії або хоча б модернізувати російські глибинки, які навіть не газифіковані і не асфальтовані. Як ви вважаєте, чи використають цей шанс учасники бізнес-форуму в Давосі? Ну, учасники бізнес-форуму в Давосі не можуть розробити якийсь підхід до того, щоб зупинити Путіна. Це абсолютно точно. Зупинити Путіна, я особисто вважаю, це моя особиста думка, хоча вона, можливо, співпадає з думкою деяких
політиків, принаймні колишніх політиків, які навіть висловлюються в голос. Зупинити Путіна можна, запросивши Україну до НАТО і надавши Україні гарантії безпеки. Тоді для Путіна продовження війни з Україною буде означати війну з НАТО і ядерний конфлікт з НАТО, в якому, ну, напевно, він може нанести великих втрат країнам НАТО, ну, але безумовно, що наслідком такої війни буде і зникнення Росії як такої. Я думаю, що це єдина можливість зупинити Путіна. От запросити Україну до НАТО і надати на період до вступу до НАТО, надати з боку ядерних держав, членів НАТО, Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, гарантії безпеки Україні, аналогічні фактично 5 статті. Принаймні ці гарантії безпеки повинні розповсюджуватись на територію, яку контролює Україна, але звичайно, що запросити до НАТО Україну в її міжнародно визнаних кордонах. Ну і ніхто в світі ніколи не визнає ніяких російських анексій, це очевидно. Тоді є шанс зупинити Путіна, а інакше Путін буде, він буде, що йому ці 640 мільйонів, які він витратив сьогодні. Це, знаєте, було б смішно, якби не було сумно, але чи в Радянському Союзі був такий російський анекдот колись під час однієї з антиалкогольних кампаній, коли підвищили ціни на горілку, і тато запитує. Ти просто будеш питати. Тато відповідає, ні, тепер ти будеш менше їсти. Так от, ну, Путіну що йому? Ну так він витратить ще, він витратить мільярд. Навіщо йому там будувати лікарні, чи якісь там, чи щось робити позитивне, навіщо йому щось будувати? Коли у нього зовсім інша мета. У нього є мета відновлення імперії і руйнування конкретно України. Помсти Україні просто за те, що вона існує. Тобто, з його точки зору Україна існувати не повинна. І тому як зупинити Путіна, уникаючи при цьому всесвітнього ядерного конфлікту? Його зупинити треба унеможливити для нього подальші спроби атак на Україну, подальші спроби захоплення нових українських територій. Тобто надавши Україні гарантії безпеки, запросивши Україну до НАТО. Ну, я кажу, що це моя особиста думка, хоча б одна в головних своїх рисах співпадає з думкою, там, скажімо, і колишнього генсека НАТО Расмусена, ну, і інших людей, які схожу думку висловлюють. Ну, я в цьому бачу реальну можливість його зупинити. Тобто, що він повинен побачити, що якщо він збирається рухатись далі, от збирається знову атакувати Київ та Харків ракетами, або Дніпро, або Одесу, або Львів, або інші українські міста, то він буде мати ядерний конфлікт із Сполученими Штатами, Великою Британією та Францією. Я думаю, що він не настільки божевільний, щоб вважати, що він може перемогти в такому конфлікті. Тобто це його, з моєї точки зору, може зупинити. Може, я чогось не знаю. Я, звичайно, я користуюсь лише відкритими джерелами. У мене буде повідомлень розвідок. Але це моя особиста думка. А ви припускаєтеся думки, що, або поставлю так запитання, за яких умов Путін може використати свою ядерну зброю? Він спроможний взагалі на це? І якщо так, то за яких умов це можливо? Я думаю, що він на це абсолютно спроможний, якщо він буде вважати, що йому особисто або його владі загрожує така небезпека, що от він може втратити життя або втратити свою владу. Я думаю, що це для нього може бути тригером для того, щоб застосувати ядерну зброю. Оскільки він абсолютно цинічна людина, для нього життя взагалі інших людей не вартує нічого абсолютно, то він не зупиниться перед цим. Якщо він буде вважати, що це допоможе йому зберегти його владу і зберегти власне життя. Але проблема тут в тому, що проти кого він наважиться застосовувати ядерну зброю, не думаю, тому що він не може не розуміти, що якщо він застосує ядерну зброю проти країни НАТО,
то навряд чи він цим врятується, тому що просто якщо він врятується особисто десь в якомусь бункері, йому не буде чим керувати, тому що від Росії, від її головних міст нічого не залишиться в результаті. Хоча він, звичайно, може зруйнувати і чимало великих міст на Заході. Скажіть, а наскільки от Путін відкинув взагалі весь цивілізований світ, скажу так, тому що це дійсно війна цивілізації, ми прощаємося у такий кривавий спосіб, перерізаємо цю криваву радянську пуповину назавжди з Росією. А наскільки він відкинув взагалі весь світ у розвитку, тому що тепер люди, я маю на увазі очільників більшості європейських країн, і напевно, що я думаю, Україна буде серед країн, які вимагатимуть свого повернення до клубу ядерних гравців. А країни будуть озброюватися, це почнеться нова холодна війна. Чи ми матимемо, як ви думаєте, найбільшим часом справу? Чи буде більше гравців в клубі ядерному? Не впевнений, що буде більше, хоча все можливо. Може, якщо Іран буде мати ядерну зброю, то Саудівська Аравія захоче мати ядерну зброю. Тобто все може бути. Нічого хорошого в цьому не буде, абсолютно точно. Це ще світова економіка загальмувала через війну. Звичайно, що так, тому що, ну, якщо ми візьмемо навіть одну таку галузь, як сільське господарство, взагалі виробництво продовольства, сільськогосподарських продуктів, є великі проблеми з цим у всьому світі. Просто через інфляцію, підвищення цін на все продовольство в усьому світі викликано тим, що Україна або обмежена, або взагалі не могла експортувати свою сільгосппродукцію, або експортувала дуже обмеженої кількості, і зараз експортує в дуже обмеженій кількості. І багато інших чинників. Скажімо, підтримується штучно, от висока ціна на нафту, яка вигідна Росії, не вигідна для розвитку економіки в багатьох інших країнах. Ну і так далі, і таке інше. Країни змушені дивитись на те, що от треба збільшувати виробництво зброї, боєприпасів, а не розвивати інші галузі економіки. Звичайно, що при цьому теж гальмується розвиток інших галузей, скажімо, напевно, буде гальмуватись перехід на зелену енергетику, який би, до речі, дуже сприяв тому, щоб Росія зникала як світовий гравець, тому що якщо би світ перейшов здебільшого на зелену енергетику, то не було б потреби в російській нафті. Взагалі Росія би тоді не мала грошей на свою військову машину. Пане професоре, в мене буде останнє до вас запитання, як до науковця. Як ви собі уявляєте місце взагалі Росії, скажімо, за 5 років? Бо Путін каже, що він буде найближчі 5 років ще воювати. А що буде за 5 років? А Росія, безліч інтелектуалів схиляється до думки, що вони, скажімо, в творчому, культурному сенсі навряд чи щось дадуть світу, тому що навіть і сама Росія вже не говорить мовою Пушкіна, мовою Достоєвського, яким там вони хизувалися. А тоді що це за континент, що це за осередок, що з себе уявлятиме Росія, скажімо, за 5 років? Росія, як на мене, вона перетворилась вже зараз на таку собі дуже велику Північну Корею, значно більш озброєну, але дуже ізольовано від світу. Ну, хоча росіяни все одно можуть виїхати за кордон, хоча їм значно важче це зробити зараз, але на відміну навіть від радянських часів, з Радянського Союзу, хто би хотів виїхати, не міг. Це було майже неможливо, практично неможливо. З Росії, хто хоче, може в принципі виїхати звідти. Ну і на відміну від Північної Кореї, звідти теж не можна виїхати. Але з точки зору внеску в розвиток світу, Росія вже перетворилася, як на мене, на
таку велику Північну Корею, тому що внесок Росії в розвиток світу, він абсолютно нульовий наразі, тому що Росія не виробляє нічого, що потрібно було би світу, але нафта – це ж не виробництво, це так, от, так сталося, що є такі... Є такий природний ресурс, який у Росії є, яким вона може торгувати, ну, наприклад, з Китаєм та Індією, продавати Китаю та Індії, ну і деяким, все ще деяким іншим країнам. Але з точки зору, скажімо, культури, мистецтва, ну, я не знаю, я з останніх років, напевно, 20, нічого нового, скажімо, російською мовою не читав, що, як на мене, заслуговувало би на увагу. Маю на увазі художню літературу. Я не чув ні про які нові цікаві російські фільми чи російську музику. І все це просто, якщо було, то зникло. І... До речі, ми маємо справу з забороненим Акуніним і з Голою вечіркою, як культурна подія, на яку Росія заслугувала, так? Виходить, що... це, розумієте, це деградація. Це така деградація не лише культурна, це деградація всебічна, деградація суспільства, в якому переважна більшість людей, їх це влаштовує, тому що їм не потрібно нічого, крім того, що вони мають. І їм подобається, що от у них от є керівництво в державі, яке турбується про те, щоб відновити імперію. Їх це цілком влаштовує. І це на превеликий жаль. Дивіться, в історії були такі приклади, ну, в нацистській Німеччині, наприклад, ну, теж більшість населення підтримувала нацистів, підтримувала Гітлера. Але для того, щоб вектор змінився, потрібно було, щоб Німеччина зазнала повної катастрофи. Кінець кінцем втратила державність просто. Для того потрібно було будувати нову державу. І на те, щоб змінився світок для людей, це ж не відбулося за один день. Це відбувалося протягом років, навіть десятиріч, 20-30 років після Другої світової війни, на те, щоб змінився повністю світок переважної більшості людей. І для цього була потрібна повна національна катастрофа Німеччини. А чи може змінитися Росія на краще? Я не впевнений. Розумієте, мені здається, що в Україні є багато сподівань. Зрозуміло, природа цих сподівань зрозуміла, що от Росія щось зміниться. Росія зміниться. Але я не бачу от можливості для того, щоб Росія могла от так змінитись швидко на краще. Що от якщо не буде Путіна, то буде краще. Я в цьому не впевнений, наприклад. Це залежить від того, хто буде після нього. І ми з вами говорили 10-15 хвилин тому, де я казав, що в його оточенні нема ніяких людей, які відмінні від нього. Навіть в оточенні Сталіна були різні люди, а от в оточенні Путіна людей, погляди яких відмінні від його власних поглядів, немає, тому що вони всі вийшли з Комітету державної безпеки СРСР, куди потрапляли люди лише абсолютно цинічні, які прагнули до того, щоб мати якісь матеріальні такі речі, яких не мали інші люди. І це після розпаду Радянського Союзу, дивіться, це призвело до того, що такі люди, як Путін, такі там люди, як Патрушев, їх цікавить гроші, дуже великі гроші. Ну так, якби вони вивчали літературу, то вони б згадали класика про те, що а душі треба подумати. Ігоре Наумовичу, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Ви хотіли щось додати, я перепрошую. Ні, я з вами згоден, але це, дивіться, ці люди цинічні настільки, що вони про душу не будуть думати, для них такого поняття не існує. Я хотів додати лише що не варто ні Україні, ні світу сподіватися, що Росія от вона зміниться на краще. Треба діяти світу передусім, тому що світ повинен зрозуміти, що Україна не може бути щитом за світу протягом безмежного часу. Це занадто велика ціна для України передусім, але і для світу теж.
Світ повинен це зрозуміти, світ повинен робити щось, щоб зупинити Путіна. Ми з вами про це якраз говорили. Я думаю, що це щось, основний крок з цього щось був би запрошення України до НАТО на Вашингтонському саміті і надання Україні гарантії безпеки. Тому що це дійсно такий крок, який би міг, як на мене, зупинити Путіна. Так, ну а нам всім, як сказав президент Зеленський, залишається працювати навіть більше, ніж ми можемо, і тут вирішувати, або ти воюєш, або ти працюєш, а краще поєднувати одне і інше. Я дякую вам за можливість роботи з вами, сподіваюся, що ми не востаннє поговорили події, які найбільше дивують Україну і світ. І дякую також нашій аудиторію. Нагадаю, що у вас є можливість підписатися на наш канал, і ми завжди будемо вдячні вам за увагу і довіру до нашої медіаплатформи. Дякую, пане Ігоре. На все добре. Дякую вам, пані Юлія. До побачення. До побачення, до нових зустрічей.